Тема нашого сьогоднішнього уроку – безсполучникове складне речення. Смислові відношення між його частинами, особливості інтонації безсполучникових складних речень. Завдання уроку – навчитися визначати безсполучникові складні речення, визначати смислові відношення між його частинами, правильно інтонувати такі речення. Ця тема важлива, оскільки зустрічається під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання в 11 класі. Проведемо дослідження спостереження. Завдання – підкреслити граматичні основи і довести, що записані речення є складними безсполучниковими. Перевіряємо правильність виконання цього завдання. Визначаємо граматичну основу. Перше речення. Заходить сонечко за гори, лягла в долині темна тінь. Що? Сонечко. Підмет. Що робить? Заходить, присудок, перша граматична основа, що, тінь, підмет, що робить, лягла, присудок, друга граматична основа. Друге речення, здригнувся дуб, збудилася зі сна устика трепетлива, що, дуб, підмет, що зробив, здригнувся, присудок, що, осика, підмет, що зробила, збудилася, присудок. Третє речення. Біліє місяць, люди сплять. Що, місяць, підмет, що робить, біліє, присудок. Хто, люди, підмет, що роблять, сплять, присудок. Який висновок можемо зробити? Речення складні, оскільки складаються з двох простих поєднаних без допомоги сполучників та сполучних слів. Тому такі речення називаються безсполучниковими. Безсполучниковими складними реченнями називаються такі речення, в яких окремі прості речення об'єднуються в одне ціле не сполучниками чи сполучними словами, а лише інтонацією. Наприклад, визорилось небо, поля потонули в землі, у синіх смереках. Які ж смислові відношення існують між частинами безсполучникового складного речення? За характером синтаксичних і смислових зв'язків, безсполучникове складне речення поділяється на такі дві основні групи. Перше – з однорідними простими частинами, які є синтаксично рівноправними і близькі до складносурядних речень. І друге – з неоднорідними простими частинами, одна з яких пояснює іншу і залежить від неї так само, як у складнопідрядних реченнях. Залежно від цього існують такі смислові відношення. З однорідними частинами – одночасність подій, явищ. Наприклад, місяць на небі, зіроньки сяють. Тихо по морю човен пливе. Послідовність подій явищ. Наприклад, перегріло сонечко, обсохла земля, потягло орача в поле. Зіставно протиставні. Не русаленька блукає, то дівчина ходить. Із неоднорідними частинами. Наслідкові смислові відношення. Наприклад, защебетав соловейко, пішла вона гаєм. Причинові. День обіцяє бути погожим, на небі ні хмариночки. Умовні. Зрубав дерево, посади два. Часові. Прийде вечір, всі вулиці в селі аж гудуть піснями. Доповнювальні. Вірю, розум темне зло поборе. Пояснювальні. Погода була чудесна, сонечко тихо. Як же інтонуються безсполучникові складні речення? Особливості інтонації безсполучникових складних речень. Інтонація переліку. Незначна пауза між частинами, які вимовляються з посиленням голосу, і невеликим спадом перед паузою. Виражає логічну однорідність, одночасність, послідовність, використовується здебільшого в безсполучникових реченнях, співвідносних і складносурядними. Наприклад,
Вітер з гаєм розмовляє, шепче за сокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Інтонація зіставлення характеризується виразною паузою між частинами, перша з яких вимовляється підвищеним тоном, а друга – зниженим. Однаковий логічний наголос робиться на зіставлюваних словах. Зрубав дерево – посади два. Пояснювальна інтонація виражає причинові, з'ясувальні, пояснювальні відношення. Вона характеризується зниженням голосу і виразною паузою перед тією частиною, що пояснюється. Друга частина вимовляється швидшим темпом. Я навіть подумав – пахне нещастям. А зараз пропоную право на закріплення вивченого матеріалу. Вам потрібно встановити відповідність між смисловими відношеннями та безсполучниковим складним реченням. Давайте перевіримо правильність виконання і цього завдання. Перше. Одночасність подій. Правильна відповідь – А. Місяць на небі, зірки сяють. Оскільки в реченні події відбуваються одночасно. Друге. Послідовність подій. Правильна відповідь – Г. Минула осінь. Одвіяла від курдела зима. Настала безтежна пора рясту. Друге. Послідовність подій. Правильна відповідь – Г. Минула осінь. Одвіяла від курдела зима. Настала бентежна пора рясту. Події відбуваються послідовно. Третє. Зіставно-протиставні. Правильна відповідь – Б. Щастя має ноги. Біда – роги. Зміст речень протиставляється. Між частинами можна поставити протиставний сполучник А. Щастя має ноги, а біда – роги. Четверте. Наслідкові. Правильна відповідь – Г. Посієш вчинок – виросте звичка. Друге речення виражає наслідок дії. П'яте. Умовні. Правильна відповідь – Е. Доглядатимеш сад – матимеш плоди. Перше речення вказує на умову. Можна перед ним поставити сполучник «якщо». Шосте. Часові. Правильна відповідь – «де». Зійде сонце – ліс усміхнеться. Перше речення вказує на час. Можна перед ним поставити сполучне слово «коли». Сьоме. Причинові. Є. Сон – найбільший злодій. Він краде в нас півжиття. Друге речення вказує на причину. Перед ним можна поставити сполучник «бо». Восьме. Пояснювальні. В. Любов не полова. Займеться – не загасиш. Друге речення пояснює зміст першого. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу.